Україна має реальний шанс зупинити епідемію ВІЛ-СНІДу. Про це, перебуваючи у Києві, заявив глобальний координатор США з питань протидії СНІДу Ерік Гузбі. Уряд Сполучених Штатів виділяє нову багатомільйонну допомогу на вирішення проблеми, розповідає наш київський кореспондент Оксана Лігостова. Вже за 5 років Україна може приборкати епідемію ВІЛ-СНІДу. Такий прогноз посол Гузбі висловив, зважаючи на угоду, щойно укладену між урядами України і США. Документ, підписаний в рамках надзвичайної ініціативи президента Сполучених Штатів з надання допомоги Україні в боротьбі з ВІЛ-СНІДом. Вже до кінця року на лікування і профілактику американський уряд надасть 57 мільйонів доларів. У фіналі проєкту розробники програми розраховують на конкретний результат. Кількість нових випадків зараження піде на спад, передача ВІЛу від матері до дитини припиниться, супутні інфекції, пов'язані зі СНІДом, будуть подолані. Це унікальна програма, яку фінансують американські платники податків. Ресурси спрямовуються на подолання епідемії СНІДу та туберкульозу. Ми об'єднуємо зусилля з українським урядом, щоб разом протистояти цій проблемі. Йдеться про найсучасніші інноваційні методики лікування і профілактики. Я впевнений, що зараз з'явився шанс зупинити цю епідемію, якщо Україна наполегливо працюватиме в цьому напрямку. Нині українські урядовці констатують певні позитивні результати багаторічної боротьби з ВІЛ-СНІДом, зокрема зниження темпів інфікування серед молоді. Водночас епідемія не подолана. За оцінкою офіційної медицини, 360 тисяч дорослих українців – носії вірусу. Оксана Лігостова, Руслан Дениченко. Для «Голосу Америки», Київ.